Іван готувався до цього виступу більше 2 місяців. Мав мрію – станцювати із красивою дівчиною. Його підтримали і допомогли у цьому. Займалися інтенсивно, ну... Все вийшло? Все вийшло і... Моя мрія здійснилася. Оздоровчо-реабілітаційна програма зібрала у Чонодієві 25 людей з обмеженими можливостями. Окрім творчих учасників, таких як Іван, серед них і чимало спортсменів. Це Павло. Хлопець зізнається, живе на 5-му поверсі і з дому виходить рідко, тому щоразу радіє можливості поспілкуватися із друзями і взяти участь в улюблених спортивних іграх ще й на природі. Благодаря от таким лагерям я маю можливість спускатися 2-3 рази в році от на недільку і бути в компанії своїх друзів. А це Віктор. Можливість ходити 8 років тому забрала у нього компанія хуліганів. Однак чоловік не опускає руки і вірить у себе та своїх друзів. Враження в мене дуже хороше. Дуже, дуже приємні враження, дуже тут чудесно, дуже, дуже гарно. Пройшли теніс, пройшли бочу, пройшли реабілітацію, масажі. На свіжому повітрі у такій чудовій атмосфері влаштували відпочинок людям з інвалідністю. Більше 20 учасників протягом тижня пройшли реабілітаційний оздоровчий курс, брали участь у різних видах спорту, а також готували творчі номери. Головна мета, каже організатор проекту, залучити якомога більше візочників до здорового способу життя. Цей період люди на інвалідних візках могли оздоровитись. Це вони проходили масажі і лікарі реабілітацію проходили і займалися спортивними тренуваннями. Це боча, теніс і шашки. Також тренували творчо. Грали учасники програми у настільний теніс, шахи, шашки і популярну гру серед людей з обмеженими можливостями – бочу. На сам кінець усі переможці отримали призи – кубки, медалі та грамоти. І, звісно ж, чекала усіх святкова вечеря. Організатор переконує, такі заходи надважливо проводити, бо це одна із небагатьох можливостей, як мінімум, просто вийти з дому і поспілкуватися із друзями. Цей захід їх спонукає розвиватися і не закриватися у своїх квартирах, і що за них забули. Як стимул до життя, до...